На попередніх сесіях міської ради було прийнято рішення щодо розроблення проєктів землеустрою і зміною цільового призначення. Я перепрошую, проєктів землеустрою із по розширенню і встановленню меж сільських населених пунктів. На даний, значить, була проведена процедура через систему ProZorro. Був у нас став переможцем сертифікований інженер-землевпорядник Листофер Антон Артурович. Ой, будь ласка, він. Значить, пам'ятаєте, можливо, громада пам'ятає про те, що процедуру закупівлі оголошена була більше ніж 1 мільйон гривень, десь 1 200 000 гривень. От, але тендерна була виграв, він виграв тендерну пропозицію в сумі на 150 тисяч гривень, саме на 25 населених пунктів, так? 25. Тобто громада тоді зекономила кошти, і на сьогоднішній день він вже... Дороги спрямували. Так, які кошти, які були спрямовані на дороги. На сьогоднішній день даний наш розробник розробив вже проекти землеустрою і привіз їх на доопрацювання, на погодження нашу громаду. Сьогодні у нас ми плануємо опрацьовувати всі ці проекти землеустрою. Будемо співставляти їх старим межам, генеральним планам і будемо дивитися, чи у нас будуть якісь зауваження щодо нової межі. Також хочу повідомити про те, що розроблені проекти землеустрою на 25 сільських населених пунктів. Це крім міста Коростишів. І крім 3 сільських населених пунктів, а саме село Онишпіль, село Більківці і село Козак. Чому не розроблено, не замовлялося проєкт встановлення меж на село Онишпіль? Тому що не розроблений генеральний план на село Онишпіль. Ну, головний архітектор більш краще, можливо, розкаже, чому не розроблено генеральний план на село Онишпіль. Ну, наскільки я пам'ятаю, населення в селі дуже мале, а саме 6 чоловік. Тому не було погодження, дозволу на розроблення генерального плану цього населеного пункту. Відповідно, немає генерального плану, містобудівної документації основної, і ми не могли замовити проєкт встановлення меж. Відповідно, 2 населені пункти, такі як Більківці і Козак, у нас розроблені в відділі архітектури, знаходяться генеральні плани на село Більківці і село Козак. Але так як неодноразово ця містобудівна документація виносилась на затвердження сесії міської ради, і даний проєкт рішення про затвердження генеральних планів Більківці і Козак не набирав достатньої кількості голосів. Тобто у депутатів були зауваження до цих, а які саме зауваження, це їм не подобалось функціональне призначення, яке було встановлено в цих населених пунктах, не подобалось до того, яке там, вони хотіли інше цільове призначення. Там землі для житлової та садибної забудови, а вони хочуть землі сільськогосподарського призначення. Ну, тобто, таке зауваження, і, на жаль, на превеликий жаль, ми могли б сьогодні, скажімо так, одним кроком затвердити і розробити генеральні плани на всі сільські населені пункти, але Більківці і Козак у нас залишаються не затверджена не містобудівна документація, відповідно, і межа цих населених пунктів сільських не буде затверджена, тому що не розроблена. Що втрачає село? Село втрачає надходження до бюджету, ми втрачаємо, тому що ви знаєте, про те, що даний вид документації землеустрою, він передує розробленню нормативно-грошової оцінки сільського населеного пункту. А у нас всі нормативно-грошові оцінки сільських населених пунктів вже застарілі. І до нас неодноразово, ми про це знаємо, неодноразово звертався Держгеокадастр і говорив про те, що ви оновіть, будь ласка, нормативно-грошові оцінки. Але ми не могли прийняти таке рішення, тому що у нас не встановлені межі цих населених пунктів. Відповідно, якщо дасть Бог, все буде добре, ми затвердимо проекти встановлення сільських населених пунктів, ми на наступний рік заплануємо розроблення нормативно-грошових оцінок на ці сільські населені пункти. А на цей рік ми не можемо? Можемо, якщо десь Бог, все буде добре, затвердимо все, отримаємо з ДЗК відомості про межі,
зразу можемо запланувати. Так. Тому дуже превеликий жаль, що ці саме два села будуть у нас без меж і без нормативки нової. От, ну, вони втрачають бюджет, що втрачає? І земельний податок втрачає, і втрачає орендну плату. Тому, ну, так. Я хочу представити нашого розробника, це сертифікованого інженера-землевпорядника Листоферова Антона Артуровича. Він такий, можна сказати, герой. Він, скажімо, визвався виготовляти проекти встановлення меж на 25 сільських населених пунктів за 150 тисяч гривень. З нього у Фейсбуці всі там, ну, намагались насміхатися, не вірили, казали, що міська рада щось від цього, ну, там, буде мати. Ну, він нехай представиться і розкаже, що він вже на сьогоднішній день виготовив, і ми зараз будемо опрацьовувати це. Все, можливо, будуть у нас якісь зауваження. Доброго дня, дякую за представлення. Антон Артурович сьогодні приїхав в Коростишев, привіз підготовлені межі населених пунктів, які ми збираємося внести в Держгеокадастр. Зараз ми всім колективом передивимося, погодим, не погодим, понравилось, не понравилось, що треба відредагуємо і будемо готувати на погодження Коростишівську міську раду, а також на сусідні сільські ради, що на це треба буде потребуватиме. Тому давайте не будемо затягувати, у нас цілих 25 населених пунктів, треба все передивитися за сьогодні і дати свої висновки.